1 у 2022 році виїзну колегії Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства присвятили темі роботи лісової галузі Сумщини в умовах воєнного стану. У Краснопільському лісгоспі через бойові дії та постійні ворожі обстріли з 5 лісництв повноцінно працює 3. У 2 виробничої діяльності не ведуть. Але попри всі проблеми, свої планові завдання підприємство виконує. Основна лісоутворююча порода по Краснопільському держлісгоспу – це дуб черещатий, якого у нас 85%. В тому році ми зібрали 16 тонн насіння жолудя. У нас зараз, і ми його все висіяли, практично у нас зараз запас садивного матеріалу на 2 роки 100%. Чисельність людей у нас не зменшилась, на сьогоднішній день у нас працює 232 чоловіки, рівень реалізації у нас абсолютно не зменшився. Зарплата платиться вчасно, податки платяться вчасно по Краснопільській селищній громаді. Одне із таких потужних бюджетоутворюючих підприємств – це Краснопільське лісове господарство. То ми стараємося максимально вчасно платити, навіть наперед, лісовий податок. В тому році ми заплатили 64 мільйони податків. В місцеві бюджети ми заплатили 20 мільйонів податків. Я думаю, в цьому році буде податків не менше. Краснопільщина – це територія щоденних ворожих обстрілів. На території цього лісництва їх сліди за кілька десятків метрів від центральної садиби. На щастя, саме лісництво не постраждало. Офіс і господарський двір, де розміщена техніка для догляду за лісом, у зразковому стані, що притаманно всім сумським держлісгоспам. Такі теплі вагончики лісівники підготували для роботи на лісосіках під час зимового сезону. У лісовому розсаднику якісно доглянуті міцні однорічні дубки, а поряд декоративні лісові культури. Головне питання, яке обговорюють детально, технології вирощування якісного садивного матеріалу для створення нових лісів. В одному місці вирощуємо постійно жолудь. Стараємося по можливості тримати сівозміну. Обробляємо в органічні добрива, перегній хрущ, мучниста, борошниста роса, топ-ефект, фундазім обов'язково. Навіть до того, як він з'являється. Приміняємо трішки стимуляторів навіть у лісі і тут. Норма посіву жолудя 5 тисяч тонн на гектарі. У нас 0,8, у нас десь буде 250 тисяч садивного матеріалу. Один рік ми посадили 57 гектар культур. Із 23,5 тисячі гектарів загальної площі Краснопільського лісгоспу майже 22 тисячі вкриті лісом. За складом лісонасаджень 7% хвойних порід і майже 85% – це дубові ліси. Результати обраного методу вирощування учасникам колегії демонструють під час огляду різновікових ділянок лісових культур дуба звичайного. Дуб вирощується на протязі 100-130 років. І проводяться різні догляди. Ми сьогодні об'їхали, побачили і механізовані догляди, і хімічні догляди, і побачили, як формується штамп деревини. І на протязі цього всього року кропітка робота для того, щоб виростити майбутні наші дерева із великим запасом на гектарі, із якісною деревиною. До 110 років треба постійно проводити освітлення, прочистки, прорідження, санітарно-вибіркові рубки, прохідні рубки. До 110 років до повної стиглості. Треба передавати наступним поколінням здорові, гарні ліси. У лісгоспах Сумщини останніми роками оновлення парку лісообробної техніки дуже інтенсивне. Агрегати іноземного виробництва мають високу продуктивність, замінюючи важку і складну ручну працю в лісах. На одній з лісових ділянок працює спеціальний лісовий плуг польського виробництва. Такі плуги придбали вже 4 лісгоспи Сумського обласного управління. Є два валика, які роблять возврат пласта або його придавлюють. А саме основне, що в нього є, це на польській мові зенкер називається. Ось він робить отаку борозну. Буде накопичуватися тут волога, і корінь матиме можливість легше розвиватися у зрихленому ґрунті. Наше завдання сьогодні, щоб в кожному лісгоспі такий був плуг. Наступному це дасть можливість створити культури більшої якості і краще. Центральна садиба Великобобрицького лісництва для всієї Сумщини – це територія пізнання таємниць природи. У дендропарку зібрані більше 100 видів унікальних рослин. Щороку розширюються міні-локації в лісовій школі, готель для комах, прозорий вулик і вже 2 вольєри з хижачками-совами. З 2020 року на території лісового розсадника послідовно збільшують площу яблуневого саду. А торік в офісі лісництва відкрили музей під пологом лісу. Основа експозиції – це все, що лісівники знаходять у лісах та на колишніх лісових кордонах. Унікальні археологічні пам'ятки, лісові інструменти, давні документи, дуже багато знахідок від часів Другої світової та вже серед експонатів і вбивчі уламки цьогорічного російського вторгнення.
Мало казати про історію, потрібно дати людям торкнутися історії. Мало казати про дерево, потрібно дати людям насінину і дозволити посадити таке дерево. А ті експонати, які тут зібрані, якраз і показують всю глибину, неповторність, багатогранність того і тієї історії, яка стосується лісівників лісового господарства. Ну, а експонати, кожен має свою історію, неповторну історію, вона стосується як лісу, так і людей, які пов'язали своє життя з лісом. А чому вона вчить? От, любити природу, любити життя, вивчати життя, ну і поважати ту професію, яку ми називаємо лісівник. У робочому плані виїзної колегії – об'єкти та аналіз роботи Тростянецького лісгоспу. Внаслідок російської окупації Тростянця та обстрілів під час визволення міста була зруйнована центральна садиба Тростянецького лісництва, яка знаходиться в самому місті. Тож офісну будівлю і новий дах збудували практично заново. Після завершення усіх робіт тут працюватимуть служби Тростянецького та Маківського лісництв. До 15 жовтня ми зайдемо в цю контору. Тут буде розташовано два лісництва. У Тростянецькому лісництві під час боїв повністю були зруйновані цех переробки деревини з усім обладнанням і склад готової продукції. Цех повністю розбираємо, тому що самі конструкції не годяться для подальшої експлуатації. Склад готової продукції будемо встановлювати. Те, що було обладнання, воно зовсім не годиться. Весь метал поведений, весь метал попущений. Тобто температура така була, що на електродвигателях навіть горіли кришки, плавились кришки. Тобто температура страшна була. Після звільнення Тростянця лісівники побачили і тотальні руйнування на центральній садибі Тростянецького лісгоспу. Вони поставили свої танки, потім БМП там у нас на розсаднику, помаскували її серед дерев. Одна БМП стояла там, ось вона є, друга сторінка, це наша контора, оце вона стоїть, отам зразу. І вони з цього БМП вогнезажигательними розстріляли нашу контору. Два місяці йшло розслідування, значить, ми надали заяви до поліції, ДБР, прокуратури, до ДСНС, а також в інститут Бакаріуса. Будемо відбудовувати цю будівлю. З 1 вересня почнемо ми потроху розбирати своїми силами. За кілька місяців колектив лісгоспу відновив зруйновані прямими попаданнями снарядів адміністративну будівлю автопарку, уже готова до роботи котельня підприємства, відремонтовані усі ворота гаражних боксів і бетонні паркани, повністю укомплектована пожежна частина. Загальні збитки, які були нанесені ворогами господарству, складають 95 мільйонів гривень. І ми підготовили всі документи, весь пакет документів, який був направлений у міжнародний суд. Наші документи вже прийняті і зареєстровані. Проте, зосередившись на відбудові, так само ретельно дбають тростянецькі лісівники про догляд за лісами. Лісовими боронами виконують догляд у міжряддях. Вводять в масиви лісових насаджень дуба звичайного, культури горіха чорного, черешні, яблуні, модрини європейської. В роботі колегії обговорили і питання заготівлі дров для населення перед зимовим сезоном, які для людей набули статусу стратегічного запасу. Наше завдання як лісівників – забезпечити наше населення повністю всі їхні потреби. За 7 місяців вже продано населенню 75 тисяч кубометрів. Ми маємо можливість ще заготовити до кінця року не менше, як 50 тисяч кубометрів. Поставлено завдання перед кожним лісництвом, їх у нас сьогодні 58, аби люба людина, яка звертається за тим, аби придбати дрова, вона була задоволена. По продажі дров із лісу черги немає, а по продажі дров із завезення в двір черга все-таки є. Але прораховується, я думаю, що ми до зими забезпечимо всіх. Литовське лісництво – ще один підрозділ Тростянецького лісгоспу, який зазнав масштабних руйнувань. Учасники виїзної колегії побачили результати роботи колективу. Відновлена будівля офісу, у теплицях підростають чудової якості маленькі сіянці лісових культур. Для лісонасіннєвого комплексу, де знезаражують і зберігають насіння лісових культур, придбали додаткове обладнання. Два місяці ми були виключені із роботи, тому що була окупація території. Ми відновлюємо своє виробництво і вже за 7 місяців поточного року ми сплатили 350 мільйонів податків до бюджету всіх рівнів. Ми зберегли весь колектив, лісівники, незважаючи на складності, які сьогодні є. На складності в тому, що велика територія там сьогодні заборонена для знаходження в лісі, вони працюють. І якраз ми бачимо
як відновлюється ліс. Відновлюється по новим технологіям, якраз наближене до природного ведення лісівництва. Ми бачимо різні схеми посадки і різні схеми змішування. Ми бачимо відмінні лісові культури, які абсолютно дають нам надію на те, що коли вони будуть стиглого віку, буде запас на одному гектарі не менше, як 600-700 кубометрів. Я задоволений тим, що побачив. Я думаю, що задоволені і директори підприємств інших лісгоспів нашої області. Завершуючи засідання виїзної колегії, Віктор Чегренець вручив почесну грамоту Сумської обласної військової адміністрації заступнику з фінансових питань Євгену Фролову, почесні грамоти голови Сумської обласної ради заступнику Олександру Забарі, директорам Тростянецького, Сумського, Охтирського лісгоспів за сумлінну працю колективів та з нагоди 31-ї річниці Незалежності України. У Сумській міській клінічній лікарні Святого Пантелеймона операційний блок буквально завантажений щільним графіком оперативних втручань. Зараз готуються оперувати пацієнта хірурги-урологи. А тим часом на післяопераційному огляді у хірурга-ортопеда один з пацієнтів – пан Віктор, якому в цій лікарні виконали операцію ендопротезування та стегнового суглоба. Здається, він досі не вірить, що може ходити без болю, як здорова людина. Переміни великі, звісно, більш 20 років мучився спиною. Аж час все стало добре, перестала спина боліти, ноги стали ходити добре. Тобто такі повірили, що це у вас не спина болить, так? Да, а да, суглоб то було. Да, добре, це дякувати вам, що ви так зробили. Більше 20 років я мучився спиною, лічили то грижі, то остеохондроз спину. А дякувати нашим лікарям, особливо Осташов, який мене настояв на цьому. Треба тільки робити. Замінили сустав, перестала, вмить перестала спина боліти, став ходити свободно, чувствувати себе свободно став. 11 числа зробили, на слідуючий день він мене вставає, йди. Я встав, пройшовся, він все добре, в палату. На п'ятий день виписали. Слава Богу, що є такі в нас люди, як ті хірурги ці наші, всі спеціалісти дуже великі. Я казав Володимиру Івановичу, спасибі вашому колективу, команді. Кажу, у вас команда сильніша. І перший день я зразу просто не міг повірити, що зі мною сталося. Просто до спини торкаю, спина на місці, все чувствую, а болі нема. Ортопеди говорять, дуже часто дегенеративні зміни у суглобах внаслідок вікових змін через хвороби або травми спричиняють сильні больові синдроми. І як найгірший наслідок – нездатність ходити та подальшу інвалідність людини. Єдиний вихід в такій ситуації – складні реконструктивні операції з заміни колінних та кульшових суглобів. І потреба такого протезування величезна. Людей, які потребують заміну кульшових та колінних суглобів, дуже велика кількість, вартість самих протезів заоблачна, і наші хворі не всі можуть собі дозволити їх закупувати. Тобто оперативне втручання саме безкоштовне, а протези не входять в пакет НЦЗУ. Завдяки головному лікарю, директору нашої клініки, було придбано 10 суглобів безцементного типу фіксації, які встановлюються хворим безкоштовно. Тобі ж сам суглоб встановлюється безкоштовно. Інші там, які додаткові необхідні матеріали, при необхідності з хворим обговорюються, докупляються. Потреба дуже велика, та кількість 10, що в нас є на сьогоднішній день, це дуже мало для того, щоб хотілося. Є вже хворі, яким поставили, дуже вдячні. Директор медичного закладу додає, Національна служба здоров'я України оплачує тільки виконання самої операції. Тож в лікарні Святого Пантелеймона сьогодні імплантують пацієнтам високоякісні штучні суглоби італійського виробництва завдяки благодійникам. Так як це сума якби не маленька, це 60-70 тисяч гривень, то не кожна людина може сьогодні якби купити сама сустав. Тому ми звернулись до Єврейського благодійного фонду, до директора, до Єлизавети Шерстюк. Вони попрацювали і на сьогоднішній день вирішили нам придбання 10 суставів. Тобто ми сьогодні безкоштовно тим людям виконуємо такі операції і безкоштовно ставимо сустав. Єдине, на що було прохання, це взяти ті райони, які сьогодні прикордонні, і там люди, які постраждали від обстрілів, від агресії
щоб ми їх в першу чергу брали. І сьогодні вже такий пацієнт один є, ми його прооперували, і зараз, відповідно, по черзі будемо йти рухатись далі. Ми, в свою чергу, звернулися до нашого донора, з яким ми вже співпрацюємо багато років. Це World Jewish Relief, який знаходиться в Великобританії, з тим, щоб нам допомог для нашої лікарні Святого Пантелеймона придбати ці ендопротези. І вони схвалили нашу заявку на грант і виділили нам кошти, які ми з задоволенням віддали для людей на придбання цих ендопротезів. Пані Єлизавета говорить, щаслива, що долучилась до благородної справи. Чудова подія те, що за допомогою нас і фонду, з яким ми співпрацюємо, і тієї заявки на грант, яку нам схвалив цей фонд WGR, World Jewish Relief, ми змогли разом з лікарнею закупити 6 ендопротезів для протезування тих, хто цього потребує для самих незахищених верств населення. Партнерство триватиме й надалі, додає директор лікарні Святого Пантелеймона. Ми сьогодні можемо робити таку добру справу для людей. Тому все буде Україна, слава Україні, слава нашим донорам, спонсорам, які допомагають в такі нелегкі часи робити таку важну справу. Написали вже новий проєкт, і він вже в роботі, і Ліза так гарно посміхається, тому що вже якби благодійники пообіцяли також цю грантову історію продовжити з нами, тому чекаємо вас на нові репортажі. Обласний турнір з боксу пройшов у Сумах 27 серпня для 140 дітей вікової категорії від 2006 до 2016 років народження. Батьки дітей вдячні організаторам, які в цей важкий час зуміли організувати такі змагання. Дякую всім організаторам, дякуємо нашим тренерам. На жаль, в такий тяжкий час, але нашим діткам є можливість займатися, приймати участь, отримувати подарунки, отримувати призи. Це дуже, це великий плюс для наших діточок в цей нелегкий час, я вважаю. 70 комплектів медалей розіграли на турнірі протягом дня. Привітала учасників змагань голова Олімпійського комітету в Сумській області, заслужена майстерка спорту України, срібна призерка Олімпійських ігор Олена Петрова. Я рада привітати вас і сказати огромне спасибо вам за преданість любимому спорту, за любов к Сумщині і Україні. Благодаря таким, как мы верим в успех, в лучшее будущее нашей страны и украинского спорта. Серед почесних гостей – чемпіон за версією WBO International в легкій вазі, срібний призер 30-х Олімпійських ігор у Лондоні Денис Берінчик. Легенда українського боксу, щойно зайшовши до зали, демонструє майстер-клас по роботі з грушею. Діти у захваті, нікому не відмовлено у фото на згадку. Запросили мої колеги по цеху, ці хлопці займаються боксом, і краще боксу, тільки бокс – це взагалі отлично, коли молодь тренується і розвивається, і в здоровому тілі, і здоровий дух. Головний суддя і організатор змагань Михайло Плохотнік говорить, що це перший турнір з боксу на Сумщині за 2022 рік, який вдалося провести завдяки благодійникам. Серед них «Епіцентр», «Кошик» і «Сам Маркет». Він впевнений, що такі змагання обов'язково повинні проходити. Всі мої друзі долучалися, щоб провести турнір для дітей. Вони повинні рости, приймати участь, приймати нагороди. Як ви бачите, у нас підготовлено, є кубки, медалі. Всі повинні покинути наш зал з гарним настроєм, задоволені, мати гарний настрій і натхнення тренуватися весь рік. Проведення турніру підтримали благодійні фонди «За європейське майбутнє» і «Stand with Ukraine». Волонтери впевнені, що підтримка дітей в цей важкий для країни час важлива не лише в спорті, а й в повсякденному житті. За підтримки нашого благодійного фонду, за підтримки благодійного фонду «Stand with Ukraine» та за підтримки Михайла ми допомогли в організації свята обласного турніру для діток по боксу. Зробили ми цей турнір, точніше організували, для того, щоб хоч якось розвантажити психічний стан діток. Ми віримо в перемогу нашої держави, ЗСУ
та віримо в те, що перемога буде за нами. Ми займаємося в фонді діти-сироти, діти-інваліди, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди. Це той напрямок, який ми опікаємо. Тобто на наступному тижні у нас буде подорож, поїздка до інтернату у Хоружівку. Ми вже їздили до Штепівки і зараз плануємо щомісяця забезпечувати фінансово ці інтернати. Тому хто як не ми, допоможемо цим діткам. І Україна понад усе. І Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!